Добрий день, другокласники! Зараз ми з вами урок математики. Тема уроку – збільшуємо або зменшуємо число в кілька разів. З вами я, вчитель початкових класів Дейнега Алла. Сьогодні до нас на урок завітала ваша вчитель. Тому дайте їй таке ім'я, як ви вважаєте за потрібне. Як звуть вашого улюбленого вчителя? Ось так звуть сьогоднішню нашу гостю. Давайте привітаємось. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає, і від посмішки аж сяє. Знає сонце гумінливе, день сьогодні особливий. Звичайно, сьогодні особливий день, адже в нас урок математики, і ми дізнаємося щось нове та корисне. Сьогодні ми будемо з вами працювати з геометричними фігурами. Тож, якщо у вас є геометричні фігури, це чудово, давайте працювати з ними практично. А якщо нема, то попрацюємо з зошитом та нашим відеоуроком. Спостерігайте, на екрані з'являтимуться геометричні фігури, з якими будемо говорити. Тож нам потрібно покласти на стіл три жовтих квадрати, а червоних на два більше. Що означає на два більше? Це стільки ж та ще два. Скільки червоних квадратиків ми поклали на стіл? 5. Адже ми знаємо, що тільки ж, тобто 3 в нашому випадку, і ще 2, знаходимо дію додавання. 3 додати 2. Рівнює 5. Отже, для того, щоб дізнатись на більше, нам потрібно виконати дію додавання. Наступне завдання. Знову покладіть на стіл 3 жовтих квадрати. А червоних у 2 рази більше. А що означає у 2 рази більше? Тобто це 1 раз 3 та 2 раз 3. Це означає, що по 3 потрібно взяти 2 рази. А згадайте, якщо по 3 взяти 2 рази, якою арифметичною дією ми можемо дізнатися, скільки з червоних квадратів у нас на столі? Молодці! Це дія множення, адже по 3 взято 2 рази, знаходимо дією множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Отже, ми дізналися, що знайти більше число можна двома способами. Якщо в нас на більше, ми додаємо, а у більше нам потрібно помножити. А як же знайти менше число? Так, можна виконати дію віднімання або ж дію ділення. Зараз покласти потрібно на стіл 6 зелених трикутників. А кружечки на 3 менше. На менше. Це означає, що стільки ж, але без 3. І ми бачимо, що червоних кружечків ми поклали 3. Адже стільки ж, це 6, але без 3, знаходимо дію віднімання. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, щойно ми знайшли число на 3 менше від 6. А тепер викладемо 6 зелених трикутників, а червоних у 3 рази менше. А так, як ми сказали, що ми менше число можемо знайти дією віднімання або ж дією ділення, то для того, щоб знайти у 3 рази менше від 6, потрібно 6 розділити на 3 поділки. 6 розділити на 3 – 2. Отже, нам потрібно покласти 2 червоних кружечки. І ми бачимо, що по 2 в 6 вміщується 3 рази. Тому 6 розділити на 3 дорівнює 2. А отже, 6 розділити порівну на 3 знаходимо дією ділення. При відніманні ми віднімаємо від більшого числа менше. А при діленні нам потрібно було 6 розділити на 3. Отже, підбиваємо підсумки, що для того, щоб знайти більше число на скільки, нам потрібно виконати дію додавання. А для того, щоб знайти більше в або у скількись разів, ми виконаємо дію множення.
А для того, щоб знайти менше число на скількість, нам потрібно виконати дію віднімання, а менше в дії ділення. Давайте зараз дізнаємося, як же ви зрозуміли те, що ми тільки що опрацьовували. Я буду вчитель говорити завдання, а ви швиденько пригадуєте, що потрібно зробити, і кажете, яке ж це буде число. Знайди число на 4 більше, ніж 8. На більше пригадайте, яка арифметична дія. Молодці, додавання. 4 додати 8 – 12. Наступне завдання. Знайди число у 4 рази більше, ніж 8. У більше. Яка арифметична дія? Множення. То нам потрібно 4 помножити на 8. 32. Знайди число на 3 менше. На менше. Яка арифметична дія? На 3 менше, ніж 18. Потрібно від більшого числа, від 18, відняти 3. 18 відняти 3 – 15. А тепер нам потрібно знайти число у 3 рази менше, ніж 18. Що нам потрібно зробити? 18 поділити на 3. 6. Я сподіваюся, що ви пам'ятали і швиденько давали відповіді на питання. Тож переходимо до наступних завдань. Зараз ми прочитаємо задачу. З'ясуємо, про кого йде мова в задачі та які є числові значення. Числові дані. Що нас запитує в задачі? У Сашка 8 марок, а в Толі на 4 марки більше. Скільки марок у Толі? Мова йде про Сашка та Толі. Скільки марок було у Сашка? Молодці, 8. А в Толі? Ми знаємо, скільки марок було в Толі? Ми не знаємо. Але ми знаємо, що на 4 більше. Нас запитують, скільки марок у Толі? Чи можемо ми дізнатися, скільки марок у Толі? Звичайно, можемо. Подивіться швиденько на схеми та короткий запис до нашої задачі. Оберіть, в якій рамочці стосується короткий запис і схема нашої задачі. Молодці, це зелена в зеленій рамочці. Давайте доповнимо короткий запис. Перше, це мова йде про Сашка. Ми знаємо, скільки в Сашка? Так, 8 марок. Другий хлопчик – це Толя. І ми сказали, що ми не знаємо, скільки в нього марок, але на 4 більше, ніж у Сашка. На фіолетовому відрізку зображено, він демонструє нам, скільки марок було у Сашка. 8. А жовто-гарячий відрізок демонструє, скільки марок було Толі. І ми знаємо, що це стільки ж, стільки в Сашка, та ще 4, адже на більше. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки марок у Толі, нам потрібно яку виконати арифметичну дію? Адже ми знаємо, що на 4 більше, ніж 8. Молодці, це дія додавання. Запишіть швиденько розв'язання до нашої простої задачі. Перевіримо. 8 додати 4 дорівнює 12. Отже, у Толі 12 марок було. Зробимо висновок. Задачі на збільшення числа на кілька одиниць виконуються дією додавання. Обов'язково вивчіть це правило і запам'ятайте. Перейдемо до наступної задачі. Прочитайте знову уважно умову задачі, з'ясуйте, про що йдеться в задачі, про кого йде мова та що нас запитують. Так, мова знову йде про Сашка і Толю. Ми знаємо, що в Сашка 8 марок, а у Толі у 4 рази більше. Скільки марок у Толі? Знову оберіть короткий запис та схему, яка стосується нашої задачі. Так, це короткий запис і схема, які знаходяться в червоній рамочці. Давайте їх разом доповнимо. Перше, про кого йде мова, це Сашко. Ми знаємо, що в нього 8 марок. Друге, мова йде про Толю.
Ми знаємо, що в полі у 4 рази більше. Бачимо, що на фіолетовому відрізку демонструє кількість марок, яка була в Сашка. 8. А в толі невідомо, скільки було марок, але по 8 взяли 4 рази. Адже у 4 рази більше. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки марок було в толі, коли ми знаємо, що у 4 більше, яку потрібно виконати арифметичну дію? Молодці, множення. 8 помножити на 4. Запишіть розв'язання до цієї задачі. Перевіримо. 8 помножити на 4 – 32 марки. Відповідь 32 марки у толі. І знову правило. Задачі на збільшення числа у кілька одиниць, у кілька разів виконуємо дією множення. Так як у нас було у 4 рази більше, ми множимо. А в попередній задачі, де було на 4 більше, ми, молодці, додавали. А зараз ми попрацюємо з третьою задачею. У Катрусі 12 прикрас, а в Маринки на 4 прикраси менше. Скільки прикрас у Маринки? Про кого йде мова? Мова в задачі йде про Катрусю і Маринку. Що ми знаємо про Катрусю? Що в неї було 12 прикрас. А Маринку? Ми знаємо, скільки в Маринки було прикрас? Ні. Але ми знаємо, що на 4 прикраси менше. Що ж нас запитує? Скільки прикрас у Маринки? Чи можемо ми дізнатися, скільки прикрас у Маринки? Так, можемо. Подивіться і оберіть короткий запис до нашої задачі. Молодці, це короткий запис в червоній рамочці. І ми знаємо, що у Катрусі, це перша дівчинка, було 12 прикрас. А в Маринки на 4 менше. На фіолетовому відрізку видно, що у Маринки, у Катрусі було 12. А в Маринки це стільки ж, але без 4. Як же дізнатися, скільки прикрас було у Маринки? Так, виконати дію віднімальну. Потрібно від більшого числа, від 12, відняти менше, 4. Запишіть розв'язання до цієї задачі і знайдіть, скільки прикрас було у Маринки. Перевіримо. 12 відняти 4, 8. Рівняє 8 прикрас. Отже, відповідь. 8 прикрас було у Марини. І знову правило, що задачі на зменшення числа на кілька одиниць виконуємо дією віднімання. Четверта задача. Легкі задачі, правда, діти? Дуже легкі, прості, на одну дію. Головне бути уважними і спостерігати, де у, де на. У Катрусі 12 прикрас, а в Маринки у 4 рази менше. Скільки прикрас у Маринки? Знову мова про Катрусі і Маринку. І запитують нас, скільки ж прикрас у Маринки. І ми бачимо, що ми знаємо, скільки в Катрусі прикрас. Так, 12. А в Маринки? А в Маринки у 4 рази менше. А тепер з'ясуємо, який короткий запис ми використаємо до нашої задачі. Так, молодці, це короткий запис у зеленій рамочці. Перша дівчинка – це Катруся. Ми знаємо, що в неї було 12 прикрас. А друга дівчинка – це Маринка. Ми не знаємо, скільки в неї було прикрас, але знаємо, що у 4 рази менше.
І ми бачимо, що вгорі на відрізку демонструє, скільки ж було прикрас у Марині, у Катрусі – 12. А в Маринки невідомо скільки, але в 12 вміщується 4 рази по стільки ж прикрас. Як же дізнатися? Для того, щоб дізнатися, нам потрібно 12. Яку виконати, скажіть мені, дію, яку арифметичну? Так, молодці, це арифметична дія поділити, ділення. 12 поділити на 4. Адже ми знаємо, що скільки в неї було стільки прикрас, скільки по 4 вміщується в 12 поряд. І для цього нам треба розділити 12 на 4 поряду. 12 поділити на 4 дорівнює 3 прикраси. Відповідь. У Катрусі було 3 прикраси. Отже, правило. Задачі на зменшення числа кілька одиниць розв'язуємо дією ділення. Запам'ятайте ці правила. А тепер давайте проаналізуємо. Щойно ми з вами розібрали 4 задачі. У нас були перші 2 задачі були на збільшення числа. І ми збільшували число спочатку, виконуючи дію додавання, адже ми дізнавалися на більше, а потім дією множення, адже ми дізнавалися у більше. А для того, щоб виконати задачу на зменшення числа на кілька одиниць, спочатку треба, нам потрібно виконати арифметичну дію віднімання. Що ми і зробили? В третій задачі ми виконали дію віднімання і дізналися на менше, на кілька одиниць менше. А в четвертій ми дізналися у кілька разів менше. І виконали дію ділення. Опрацюйте ці слайди, це відео, роз'ясуйте і запам'ятайте, якщо ми дізнаємося на кілька одиниць більше, швидко, це треба виконати дію додавання. Якщо у кілька разів більше, дія множення, на кілька одиниць менше віднімання дія, а у кілька разів менше дія ділення. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тож давайте ми зараз з вами перевіримо. Для цього вам потрібно усно дати відповідь. В зелених кружечках у нас записані числа. Кожне число потрібно збільшити у 2 рази. Яку потрібно виконати арифметичну дію для того, щоб збільшити число у 2 рази? Так, це дія множення. 5 помножити на 2. 10. 7 збільшити у 2 рази. Молодці, 14. Отже, 7 помножити на 2. 10 збільши у 2 рази. Так, це 10 помножити на 2, 20. 1 збільши у 2 рази. Молодці, 1 помножити на 2, 2. 8 збільши у 2 рази. 16, молодці. А тепер в чотирикутниках число потрібно зменшити у 2 рази. Яку виконати треба арифметичну дію для того, щоб зменшити число у 2 рази? Так, це дія ділення. 14 зменши у 2 рази. Молодці, 14 поділити на 2 – 7. 18 зменши у 2 рази. Так, це 18 поділити по 2 – 9. 12 зменши у 2 рази. 12 поділити по 2 – 6. 16 зменши у 2 рази. 16 поділити по 2 – 8. 20 зменши у 2 рази. 20 поділити по 2 – 10.
Я сподіваюся, що ви справились з усіма завданнями і гарно зрозуміли дану тему. Адже вона дуже проста. Якщо ми збільшуємо у декілька разів, ми множимо. Якщо ми зменшуємо у декілька разів, ми ділимо. Головне – бути, діти, уважними. І уважно читати умови до задач. Але я впевнена, що ви з усім справились, адже тема була легка і цікава. Якщо ви щось не зрозуміли, перегляньте відеоурок на YouTube-каналі «Електронні книги Ранок» та корпорації «Ранок», де ви знайдете теми з попередніх уроків. Я вам дякую, що ви були з нами. На все добре. До побачення.